Микола Бажан, голос Едіт Піаф. Уривки. Ніколи її не бачу, але я собі навію цей образ. Худеньку жінку, з устами, як рваною раною. Без пісні їй ким же ж бути, розтоптаною повією? Без Франції ким же їй бути, німою жебрачкою п'яною? Крізь семеро демонських кругів лихого паризького пекла вона перейшла і підвелася. Безарних фіглярів дочка, розрадниця людського горя. Сама від зрадливості стекла, лунка і тремтлива, як флейта, як бильце гвоздики, внучка. Мов бильце гвоздики, мов крильце колібрі, мов тільце бокалу, вона заіскрилась, заграла вона й замихтіла. І стільки в ній пристрасті крилось, в ній стільки містилося шало, що болю було їй вже мало, що вже не ставало їй тіла, і ось вона знову і знову в ліхтарному жовтому колі, звідтіль, з таємничості сцени, хитнувши куліс оксамит, виходить. І падає промінь на плечі, на пудрені й голі, на різко доторкнуте гримом лице хворобливе Едіт. Ви зводитесь перед юрбою найбільше зі всіх людиною, до стовбура сяєва прикутою печальною жінкою. Над злом, де їсть захмелілий, слізьми захлинувся й слиною, під'юджений саксофонами, розчулений катеринкою. Мілорде, здається, ви плачете? О, не ридайте, добродію, це я не вам співаю. Скаржусь у горі не вам. Бийте мені свої оплески. Вийте мої мелодії, к чорту. Падам, падам.